Вітаю! Хочу поділитися з вами чудовою звісткою. Ось цього хлопця, 16-річного Кирила Калиту, який перебував у розшуку, вдалося знайти. А зник Кирило 18 лютого у Дніпропетровській області у місті Підгородне. Кілька днів про долю Кирила не було відомо нічого. Та, на щастя, розшукали хлопця доволі швидко і повернули у безпеку. Зараз із ним усе добре, він живий, здоровий і вже воз'єднався зі своїми рідними. До речі, варто зауважити, що це вже не перший раз, коли Кирило зникає. Востаннє ми долучалися до розшуку хлопця влітку 2022 року, і тоді також знайти його вдалося майже одразу. Що стало причиною зникнення цього разу, поки точно невідомо. Але, як правило, у підлітковому віці хлопці та дівчата час від часу вдаються до втечі з дому через насправді дуже різні причини. І це стереотип, що втікають підлітки лише з неблагополучних родин. Це Ліза та її мама. Ми вже розповідали вам про цю історію. Дівчинка пішла з дому через банальну сварку з батьками. І, на щастя, тоді її вдалося швидко знайти. На камеру Ліза обіцяла більше не тікати, а її мама дякувала усім, хто допомагав у розшуку її доньки. Дуже багато людей дзвонило. Дуже багато дзвонило людей, розповідали, що бачили її там тиждень назад. Багато було помилкових, звісно, але я також дуже вдячна цим людям, тому що принаймні вони не байдужі, а це найголовніше. І таких історій за понад 20 років роботи служби розшуку дітей ми знаємо дуже багато. Власне, серед причин втечі підлітка можуть бути виклик та протест, нерозділене кохання або, навпаки, взаємні почуття, які не схвалюють батьки. Проблеми у школі, булінг однокласників і навіть банальна побутова сварка з батьками. Переважні більшості випадків – це все ж таки залишається непорозуміння з батьками. І ситуації бувають різні. Це не обов'язково неблагополучні родини. Діти зникають із родин, у яких здавалося все добре. Але батьки чи за браком часу, чи за інших особистих обставин, всі ми люди, не можуть знайти у певний період часу розуміння з власною дитиною. І такі діти теж можуть уходити з дому. Батькам підлітків треба з повагою ставитися до дорослішання дитини. Важливо, щоб дитина знала, що у будь-якій складній ситуації вона може звернутися до батьків і безумовно отримає підтримку. Треба мати на увазі, що з жорсткими заборонами ви можете просто налякати дитину, і вона може піти від зворотнього і спеціально буде або на зло вам, або, так скажімо, наперекір усьому. Ці всі почуття підсиляться, і вона може просто втекти і припинити спілкуватися з власними батьками. Хай якою є причина втечі підлітка, на вулиці дитина у небезпеці і треба якнайшвидше повернути її додому. Для цього одразу звертайтеся до поліції та служби розшуку дітей. Номер нашої гарячої лінії – 116-00. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І як зазвичай, я прошу вас не залишатися байдужими і допомогти нам у розшуку зниклих дітей. Їхні фото ви можете побачити на сайті служби розшуку дітей. Будь ласка, приділіть усього кілька хвилин вашого часу, вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і, на жаль, можуть перебувати у небезпеці. Якщо ж ви когось із цих дітей упізнали або знаєте бодай щось про когось із них, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116-00. Навіть найменша інформація від вас може допомогти розшукати зниклу дитину.